Друзі, далі будемо говорити про обстановку на Луганщині. І до нашого ефіру просто зараз долучається Артем Ілюхін. Це полковник, командир бригади Національної гвардії України «Рубіж». Пане Артеме, ми вас вітаємо. Вітаємо вас. Вітаю, студія. Вітаю, глядачі. Отже, якщо говорити про оперативну обстановку на Луганщині, що ви можете сказати, яка вона нині? Що стосується Луганщини, оперативна обстановка наразі складна. Підрозділи Національної гвардії виконують завдання на декількох напрямках. На Сіверському напрямку, на Куп'янському напрямку і в Серебрянському, скажімо так, лісі. Обстановка складна тим, що противник намагається здійснювати локальні наступальні дії, іноді це на широкому фронті, застосовуючи баражуючі боєприпаси, ствольну реактивну артилерію, танки прямою наводкою, танки закритих вогневих позицій. Воїни підрозділів Національної гвардії виконують завдання, стоять на визначених рубежах. А чи вдалося окупантам досягнути якихось результатів цими своїми діями? Значить, на деяких напрямках, це Куп'янський напрямок, є невеликі тактичні успіхи, але виснажені наступаючі підрозділи противника, такі як 15-та та 21-та окрема мотострілкова бригада, 423-й мотострілковий полк, окрема бригада 24-та спеціального призначення, загони Барса і так далі. На інших напрямках успіхів немає. А якщо говорити про тактику противника, то наскільки часто він змінює свою тактику, використовує щось нове ворог чи діє за старими радянськими підручниками? Не потрібно недооцінювати ворога. Ворог вчиться, ворог гнучкий, використовує живу силу в необмеженому масштабі. Відповідно, застосовується, на відміну вже від підрозділів, які застосовувались Вагнер, застосовуються підрозділи «Шторм-З», що характерно, вони менш навчені, але їх також багато. Застосовується бронетехніка, в них ще достатньому рівні. Вони можуть за один бій втратити 3-4 танка, декілька БМП, там, декілька МТЛБ. Перегрупуватись і через 12 або 24 години здійснювати наступну хвилю наступу. Застосовують, намагаються застосовувати баражуючі боєприпаси по командним пунктам, по логістичним шляхам, по логістичним базам. Але в основному на всіх напрямках вражається противник, вражаються їхні сили і засоби. Ну, наприклад, якщо безпосередньо враховувати батальйонну тактичну групу нашої бригади, 4-ї бригади оперативного призначення, за тільки один місяць боїв, там, ну, до роти, до танкової роти втратив противник і по особовому складу, по піхоті, і по кількості танків. Дякуємо вам за інформацію, за вашу службу на захисті України. Артем Ілюхін, полковник, командир бригади Національної гвардії України «Рубіж», був з нами на прямому зв'язку. І, за його словами, ситуація на Луганщині для Сил оборони України складна, утім, контрольована.